Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». З вами програма «Підсумки тижня». Ми раді розповісти вам про найголовніші події нашого міста. У студії Валентина Ластовка. Сьогодні говоритимемо про таке. Пограбування банку. Чи є постраждалі і чи знайдено злочинця? Нова дорога до Нестерівки. Яка вона? Чи ввімкнуть опалення будинкам на вулиці Горького? А також сьогодні до нас у студію завітає голова молодіжного парламенту Вікторія Шевц. Будьте пильні, навіть серед білого дня вас можуть пограбувати. Саме так і сталося на початку цього тижня. «Укрсиббанк» пограбував Бориспілець. Нині особу крадія встановлено, але не затримано. Отож, якщо ви маєте інформацію про перебування чолов'яги, звертайтеся до міліції. Пограбування серед білого дня за 3 хвилини. Близько 11-ї години ранку невідомий обікрав «Укрсиббанк» на вулиці Київський шлях. Чолов'яга спокійно зайшов до приміщення з предметом, схожим на пістолет. З усмішкою поспілкувався з касиром, потім покликав ще одного працівника банку, після чого дівчина віддала зловмиснику гроші. Проте сума виявилася не такою й великою. Чолов'яга, мабуть, розраховував на більшу здобич, бо прийшов з рюкзаком. Як розповіли працівники банку, до приміщення зайшов чоловік і, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, почав вимагати гроші. Працівники банку не чинили йому опір, віддали грошові кошти в сумі 6200 гривень, після чого чоловік скрився у напрямку залізничного вокзалу. Орієнтування розіслано, але злочинця поки що не знайшли. Наразі вирішується питання про внесення даних до реєстру досудових розслідувань за розбій. Всім працівникам міліції, а також по підприємствам розіслані орієнтування, надано прикмети з фотографіями, також через засоби масової інформації ми намагаємося надати інформацію про його зовнішній вигляд, щоб люди, якщо їх побачать, повідомили по телефону 102 або 623-91, це чергова частина Бориспільського міськвідділу. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль». На нараді міського голови цього тижня говорили про наболілу проблему будинків-божників, про нагороди бориспільців та про культурні заходи цього тижня. Детальніше дивіться у сюжеті. 30 жовтня відбувся міжнародний семінар «Інформаційне суспільство в Україні», на якому Бориспіль отримав нагороду за електронне врядування. Прекрасна нагорода і цей диплом переможця національного конкурсу впровадження проєктів в сфері електронного врядування. Виконавчий комітет Бориспільської міської ради, номінація «Електронні сервіси». От це дуже приємно, тому що, я ще раз кажу, на пальцях фактично однієї руки можна порахувати міста України, причому це міста монстри, наприклад, якщо місто Київ вручають наряду з містом Бориспіль, це дуже приємно. Також на семінарі озвучили, що 5,5 мільйонів українців виїхали за кордон. Серед тих, хто залишив країну, 5 мільйонів осіб поїхали працювати різноробочими, а 500 тисяч стали двигунами прогресу. І, наприклад, наводили таку цифру, що програма 3D, яка встановлена сьогодні на всіх боїнгах світу, вона розроблена саме була нашими студентами з КПІ. Значить, 1600 чоловік було причетне до цієї розробки, і що дуже прикро, що всі ці 1600 чоловік сьогодні знаходяться за межами України. У помешканнях бориспільців тепло, але не в усіх. Без тепла донині 4 будинки-боржники. Зокрема, дім на вулиці Шевченка, 6В, має захмарні борги. І сума ця не зменшується. Якщо взяти цей опалювальний період із 1 січня його рахувати, цього року, 2013 року, то було виставлено рахунки за опалення на цей будинок на суму 98,7 тисяч гривень. Проплачено за цей період з 1 січня 2013 року по сьогоднішній день 37,6 тисяч гривень. Якщо взяти ще ті всі роки, які були перед цим, після введення будинку в експлуатацію, то заборгованість по цьому будинку склала 397 тисяч гривень. Далі про здобутки співочих бориспільців Людмила Пасенко. І от з 26 по 29 листопада у місті Маріуполь по лінії Міністерства культури України проходив 4-й всеукраїнський фестиваль-конкурс вокальної творчості
«Голосні дзвіночки 2013». У цьому фестивалі взяли участь вокаліст культурно-мистецького комплексу «Академ», керівник творчого колективу «Старт Джаз», це Анна Табулінська, і її вихованець Андрій Солодаєв. Приємно, що вона, як керівник, стала лауреатом першого ступеня цього фестивалю конкурсу, а Андрій Солодаєв здобув другу перемогу. Здоровий спосіб життя, краса і підбори. Як поєднуються ці різні речі та який конкурс організував молодіжний парламент, розповіла заступник міського голови. Ну і в суботу чекає також видовищна подія, цікава подія, яка вперше буде проводитися в нашому місті Борисполі за ініціативи молодіжного парламенту і саме міст Бориспіль 2013 Аліни Черпак. Це забіг на підборах. На 11 годину запрошують усі за адресою вулиця Київський шлях 47 біля магазину «Цукерня». Буде такий біг 50 метрів на підборах 9 сантиметрів плюс. Про спортивне життя міста розповів директор Центру спорту і фізичного здоров'я населення Микола Костянець. Неділю були в Мукачево, там був міжнародний турнір службово серед дитячих команд. По двох вікових групах це Гадюк возив за кошти батьків. Вони були там 7 днів, там екскурсії були, турнір міжнародний, де приймали команди Латвії, Литви, Білорусі і українські команди. З 14 команди він зайняв одною командою 5 місце, другою командою 7 місце. Я думаю, для Борисполя це нормальний слід літу. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль. Головна проблема мешканців вулиці Горького – відсутність опалення. На прийомі міського голови цього тижня були не лише бориспільці, а й представники державного підприємства Міністерства оборони України «Укрвійськбуд». Саме воно стало причиною відсутності тепла в квартирах містян. Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Традиції незмінні. На календарі 6 листопада – середа, отже час розпочинати особистий прийом громадян. До міського голови звернулася мешканка вулиці Ватутіна. Ніна Гученко хоче оформити право власності на земельну ділянку під будинком. Через те, що він розділений на три родини, приватизація землі не може бути здійснена однією особою. Тому єдиний шлях вирішення питання – створення товариства співвласників. Жінка зацікавлена у створенні ОСББ, але не знає, як це зробити. Ми вам допоможемо його створити, щоб ви там у нас документи, це все є, тут проблем не буде. І головне ваше бажання, ви збори проводите, і ми тоді вам цю земельну ділянку виділяємо. Все більш проблем виникає у мешканців міста через непорозуміння з сусідами. Ольга Гагуліна також потрапила в таку ситуацію. Головною проблемою стала межа між земельними ділянками, яка начебто визначена неправильно. Жінка обурена поведінкою сусідів та вимагає справедливого вирішення проблеми. Ольга Тихонівна прийшла просити допомоги у міського голови, бо каже, що сама вже не впорається. Я місний чоловік, виросла на цій землі і в нашому районі. І я повинна жити так, як положено. І мені нерви, ось один нерви, який в мене вже уся чешуся, це четвертий год, оце мучить, оце стійки. Анатолій Федорчук розповів, що зі сторони сусідів пані Ольги також було аналогічне звернення зі скаргою. Тому міський голова запропонував зустрітися сусідам та спеціалістам, які визначать межі земельних ділянок та покладуть край сусідським суперечкам. Наступною звернулася Олена Біла. От дуже інвалід. В прошлому году нам дали год, як пройшла операція, що от 20 ноября тільки буде второй тазобедренний, лівий тазобедренний поміняти. І ми там стали на очередь. Костыли дали, палочку дали, сиденье на туалет дали, человек не может ничего сам. И я у них еще в МСЭК в Киев ездила, выписали нам лесенку под это, под ванну, чтобы она как бы сама могла ступить ножкой, а мы потом поддерживаем, я не могу ее поднять и в ванну пустить. Ані ноль, скільки вже цілий год хожу. Анатолій Федорчук доручив своєму заступникові Людмилі Ковальовій взяти питання під контроль та вжити можливих заходів задля його вирішення. Далі прийшла Галина Оніщенко. Вона проживає на вулиці Нова 2. Жінку цікавило, коли в будинку буде гаряча вода. Я не можу вам сказати зараз. І дай Боже, щоб нас не відключили взагалі від тепла. Що 5,5 мільйонів боргу сьогодні ми маємо перед газопостачальною компанією, теплобережа має.
то вже мова не йде про гаряче водопостачання, йде хоча б про те, щоб ми мали тепло. Поки Анатолій Федорчук пояснював Галині Миколаївні ситуацію, що склалася на сьогодні, до розмови приєднався перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Це за нову два. Питаючи, коли буде гаряча вода. От тут питання, чи нам не відключить не знаю, взагалі. Чи буде ліміт на газ? Питання в тому, що нам зараз кажуть, вони готові нам поставити на гарячу воду газ. Нема питань. Заплатіть наперед гроші і буде вам газ. Тобто так стоїть питання. Почувши таку відповідь, мешканка поцікавилась, чи можна встановити водонагрівачі в квартирі і чи потрібні для цього спеціальні дозволи. Микола Петрович відповів, що жінка може це зробити без будь-яких перешкод. Наступне питання, що розглядали, наболіли не лише для мешканців, а й для міської влади. Мова йшла про будинки-боржники, які розташовані на вулиці Горького. Проблема існує вже давно, але представники державного підприємства Міністерства оборони України «Укрвійськбуд» не йшли на контакт ані з мешканцями, ані з владою. Цього разу зустріч все ж таки відбулася. Микола Корнійчук задав питання представникам підприємства. Які у вас пропозиції щодо вирішення проблеми? Що можемо? Ми можемо поточні борги, тобто поточні рахунки платити, і борги, згідно того графіку, погашати на сьогоднішній день більше. Якщо будуть гроші, будемо погашати більше. І зараз ми їх не знайдемо, ці гроші не знайдемо. Представники «Укрвійськбуду» планують погасити заборгованість за спожитий протягом 2012-2013 років газ до 2018-го. Сума боргу трьох будинків складає понад 500 тисяч гривень. Ми звернулися в прокуратуру, обов'язково звернулися в прокуратуру з листом, щоб прокуратура зайнялася вашим підприємством, куди ділись гроші, сплачені людьми за комунальні послуги. Тому що, наприклад, якщо взяти, давайте подивимося по ваших будинках, щоб ми вам наповнили цифри. Якщо, наприклад, по 40-му будинку борг на сьогоднішній день складає 152 тисячі за опалення, то люди мають заборгованість за опалення 25 тисяч. Реально люди мають заборгованість 25 тисяч. Питання. Куди ділися 125 тисяч коштів? Тільки з одного будинку. Борги не виросли за той рік, коли прийшли. Нам від цього легше. Я розумію. Ми теж подали прокуратуру, написали звернення, щоб прокуратура розібралася. Крім величезного боргу за газ, представники «Укрвійськбуду» мають заборгованість за воду у розмірі 141 тисяча гривень. А це означає, що невдовзі мешканці можуть лишитися і без водопостачання. Аби знайти компроміс та нарешті мати змогу подати тепло людям, Анатолій Федорчук запропонував варіант виходу із ситуації. На території мікрорайону розташоване приміщення бойлерної, яке є приватною власністю підприємства «Укрвійськбуд». Вимога влади. Будь ласка, ви з цієї майно, передайте майно тепломережі для того, щоб розрахуватися за борги. От і все. Це наша відповідь вам. Зустрічайтеся з міністром оборони, вирішуйте питання. У вас є майно, яке вам не використовується фактично. Ми там відкриємо для дітей грудки. Будь ласка, тепломережа нам передасть, ми з бюджету виділимо гроші для тепломережі і все. Я вам пропоную нормальний варіант виходу з цієї ситуації. Можна діти там займатися грудка. Будь ласка. В тому мікрорайоні немає нічого. От вам вихід, і ми ж не кажемо, що ні, ми вам не дамо. Ми вам пропонуємо. У вас сьогодні є будову, яку ви оформили на «Укрвійськбуд». Будь ласка, віддайте нам, не нам, а тепломережі за борги. І все на цьому. І ми вирішимо питання. І не треба того графіка до 2018 року. А ми з депутатами вже домовимося, щоб довиділити ці кошти, 600 тисяч, от ще по другому будинку. І вирішимо питання. І люди будуть з теплом, і з вами будуть гарні стосунки. Люди будуть без тепла. Я вам сказав, як це вирішити питання. Отже, яке рішення приймуть представники «Укрвійськбуду» та чи зігріються нарешті бориспільці – питання лишається відкритим. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль». На 162 квартири в місті стало більше. Найохайнішу будівлю ввели в експлуатацію. Чи справді будинок комфортний для життя – перевіряли наші журналісти. Новий, комфортний, безпечний і теплий будинок. Саме такий ввели в експлуатацію на вулиці Лютневій, 46, 2 листопада. Будинок змонтований за технологією збірного залізобетону. Це дає змогу будувати в короткі терміни. І до того ж, вартість квадратного метра житла досить низька. Це нова розробка ДСК-1. Дом відповідає всім требованням тепла. Физическим, то есть он имеет 150 миллиметров утепления,
очень комфортный, очень теплый дом. Это последнее слово в таком промышленном домостроении. Какое главное качество? Дом должен быть теплый. Потому что здесь индивидуальные котлы, и каждый будет платить сам и регулировать температуру. И важно, чтобы это тепло не уходило снаружи, а грело помещение, а не окружающую среду. Перевага будинку, що у кожній квартирі встановлено двоконтурний газовий котел, який забезпечує індивідуальним опаленням і гарячою водою. Також у квартирах є лічильники обліку холодної води та газу. Також є датчик пожежної сигналізації при вході у квартиру. Ви можете звернути увагу свою у коридорі, він такого помаранчевого кольору. Так, і є прилад газової безпеки, точніше це датчик димовидалення. Там монтовано автоматичний клапан, який у разі непередбаченої зупинки газового котла перекриває доступ газу до газових приладів, встановлених у квартирі. У будинку 162 квартири. На поверсі розміщено 9 квартир, 5 із яких однокімнатні та 4 двокімнатні. Двокімнатні квартири у нас є площею 61,6. Це односторонні з однією лоджією та двосторонні 68,6 з двома лоджіями. Житловий комплекс на вулиці Лютневій, 46 – це три будинки із загальною площею квартир 26 964 метри квадратних. Наступного року влітку планують здати другий будинок і навесні 2015-го – третій. Будівництво дому другої черги не заважає життєдіяльності та комфорту оселі першої черги. Благоустрій цього будинку є зразковим. Це підкреслив міський голова. Анатолій Федорчук, оглянувши прибудинкову територію, був приємно здивований. Адже скрізь буяють квіти, зеленіє трава та висаджені дерева. Це те, до чого мають прагнути всі забудовники, аби жити в новобудовах було комфортно. Мені дуже приємно, що накінець-то наші будівельники прислухалися, в тому числі і до нас, до побажання влади, як повинен вводитися будинок. Він повинен мати спортивну площадку, він повинен мати дитячий майданчик, а не те, що сьогодні ми робимо. Виділяємо з бюджету кошти для того, щоб поставити дитячі майданчики. Це є нонсенс, але ми, звичайно, змушені будемо робити, тому що так раніше така, на жаль, була практика, неправильна, я м'яко скажу про це. Сьогодні ця будівельна компанія виконала всі зобов'язання перед містом. Ну, я вам хочу сказати, що отак от посмотрять другі застройщики, да? І це буде як стандарт. От увидите, вони потягнуться за таким устройством, це, в общем-то, буде преображати город постепенно. Щасливим власникам квартир урочисто вручили ключі від помешкань, а також всім присутнім подарували концерт і розважальну програму для діток. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль. Інвестори цього будинку чекали на своїй оселі рік, а ось деякі бідкаються, чи взагалі дочекаються завершення будівництва. Проблема довгобудів стоїть гостро в Борисполі. Нині таких будинків 4. Як вирішити цю проблему та допомогти людям, розповів міський голова Анатолій Федорчук. По вулиці Київський шлях 2 довгобуди, по Дзержинського 1 і по Горького 1. 4 всього. Я хочу сказати, що буквально позавчора проведена з нами, мною особисто, зустріч із представниками київських компаній про те, як вийти і виходити треба з цієї ситуації. Були запрошені на цю нараду також і виконавча служба, тому що, наприклад, компанія «Цитадель», вона сьогодні банкрут і ці будинки виставлені на продаж. Тому я, якби, звертався вже до деяких компаній, щоб все-таки розглянули можливість добудови цих будинків. Що стосується Київський шлях 95, то є така домовленість із Мінрегіонбуту. Я особисто говорив із заступником міністра регіонального розвитку та будівництва Ісаєнко. Вони готові сьогодні довиділити 20 мільйонів гривень із свого резервного фонду. Міська рада вже зробила ряд кроків на зустріч також цій компанії, все-таки, щоб цей будинок добудувати. Вибоїни, пошкоджені шини та іноді навіть травми. Саме так мешканці Нестерівки розповідали про вулицю Космонавтів. Яка нині ситуація в мікрорайоні Борисполя, дізнавалася Лія Бурлака.
Це Іван, мешканець Нестерівки, а це його залізний кінь – єдиний і вірний засіб пересування. Чоловік розповів, що вулицею Космонавтів раніше їздити було неможливо, тому що це схоже було на смугу перешкод. А нині Іван не може натішитися новим асфальтним покриттям. Да, куди це? Да, це небо і земля. Так, звісно, по цією роботою, дорогою, що була, так куди, це небо і земля. Це... Благодаря нашому депутату Володимиру Олександровичу. Та, дай Бог йому здоров'я. Та, я вам кажу, це небо і земля з цієї дороги. Підтримує думку Івана і пані Ольга. Жінка переїхала до Нестерівки 2 роки тому. Каже, що все тут було добре, крім дороги. Ну, люди їздять і на велосипедах, і на машинах, і так ходять, бабушки, старенькі. Звісно, по прямій дорозі краще ходити і їздити, ніж... З ямами там, тим паче, коли там сніг, дощ, коли бруд, грязь, так. Головним спостерігачем за процесом ремонту дороги був маленький Микола. Хлопчик розповів про те, який стан вулиці був раніше. Ну, така, із дирками там, погана дорога була. Коли дорогу почали робити? Після вчора. Скільки техніки задіяно? Багато. Машин і людей теж багато. Та чому він так довго чекав на нове покриття? Ну, не дуже удобно на велосипеді кататися. Я тут цілими роками буду у гості до моєї подружки ходити. А як її звати? Аліна. Протягом 2 тижнів 25 працівників Броварського шляхобудівельного управління номер 50 працювали, не покладаючи рук, аби у мешканців Нестерівки з'явився 461 метр нової, якісної дороги. Майстер управління Олександр запевнив, що асфальтне покриття прослужить бориспільцям мінімум 20 років, та розповів про технічний процес його виготовлення. Технічний момент, ну, спочатку копаємо корито, нарізаємо, засипаємо пісок, засипаємо щебінь, розливаємо бітум по йому, і потім розклинцьовуємо його, засипаємо мельчою фракцією щебня і вложимо асфальт. Ну, для цього техніки потрібно 2 асфальтоукладчики, 4 катка, 4 вальцевих катка і 1 пневмокаток. Щоб підготувати асфальт, це грейдер, автопогрузчик, УДС, це копаюча машина, і каток, тоже, щоб прикатував це все. Почередності. Закінчивши робити дорогу, її урочисто відкрили. Стрічку перерізали мешканці разом із депутатом за округом Володимиром Пилипчуком та першим заступником міського голови Миколою Корнічуком. Кожен бажаючий залишив собі шматочок червоної стрічки як символ добробуту та ще одного досягнення у мікрорайоні Нестерівка. Костянтин Колубаєв – старожил вулиці Космонавтів. Каже, що такої дороги тут ще не було. Чоловік знає, скільки зусиль доклали працівники ШБУ-50 та представники міської влади, аби досягти такого результату. Большое їм спасибо, що ми дождалися, що нам заасфальтували, но не всю дорогу заасфальтували, тільки 50%. Потому що ця дорога кілометр, я знаю, потому що я проводив, председатель кооперативу був по газу 5 років і 3 місяці. Газ уже в Нестерівці. 21-й год пошел. Так, вот, а теперь будем ждать, когда нам это все. И еще спасибо, что осветили улицу. Щасливі мешканці, стоячи на новому асфальті, обговорювали деталі будівництва доріг з Володимиром Пилипчуком та Миколою Корнічуком. Повірте мені, що дорога вона не робила за один день, так само, як і освітлення. Щоб зробити дорогу, потрібно було виконати проєктну документацію, тому що без проєктної документації ніхто гроші не зможе проплатити через казначейство. Ця проєктна документація почала робитися ще зимою минулого року, коли ми формували бюджет. От Володимир Олександрович також підняв це питання, що потрібно в Нестерівці зробити цю дорогу. От ми прийняли бюджет, ці гроші виділили, зробили проєктну кошторисну документацію, займали головне управління житлово-комунального господарства. Є такий Аврамчук Володимир Іванович, щоб ви знали, які пройшли державну експертизу обов'язково. Експертиза, наприклад, коли проєкт цей був зроблений, то його вартість була десь 930 тисяч гривень на цей кусочку цієї дороги. Експертиза державна все це передивилася і зменшила до 850 тисяч гривень.
Ну, вже коли виконали роботи, ми думаємо, що роботи будуть вартувати десь біля 800 тисяч гривень. Слова подяки міській владі, депутатському корпусу та своїм виборцям сказав депутат за округом Володимир Пилипчук. Ми сьогодні з вами переходимо до цивілізації. Я вам скажу відверто, у нас тут був мікрорайон самий віддалений. Ви знаєте, ми писали письма, скільки одне колективно і підписувалися за це освітлення. Сьогодні в нас як на Хрещатику освітлення. У нас сьогодні є асфальт. Я говорю, це сьогодні. Я вам скажу, морально Микола Петрович каже, ми пішли б далі сьогодні. Ну, у нас є 12 мільйонів, а ми їх не можемо взяти, тому що казначейство це все тормознуло. Не можемо ми зараз можливості такої вже взяти. Хоча ми будемо йти. Я не сьогодні, завтра воно прийде до того, ви спомните мене. Через років 5 у нас оті вулички, не раз буде смішно, що вони у нас сьогодні не асфальтовані. Понимаєте? І ми сьогодні, я вам скажу відверто, це сьогодні зібралися. Дай Бог вам оці всі здоров'я за те понімання, що ви хоч і дощ ішов, а мені казали, якщо дощ, ніхто не прийде. Ні, прийшли нормальні люди. Прийшли нормальні, спасибо вам за підтримку. І я сьогодні спасибо кажу від щирого серця, спасибо вам велике, що ви в нас є. І дай Боже, що ви кажете, ми будемо реагувати на це, будемо допомагати. Думка людей, які проживають у Нестерівці, одна на всіх. Спасибо за таку дорогу. Нову дорогу освятить священнослужитель, аби шлях Івана та всіх, хто проїжджатиме вулицею Космонавтів, був не лише комфортним, а й безпечним. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль. Міжнаціональна злагода та порозуміння – один з найголовніших чинників, що впливають на суспільно-політичну ситуацію в країні. Тому на державному рівні прийнято ряд законодавчих документів, що врегульовують міжнародні відносини і виключають можливість в Україні міжнаціональних конфліктів. На цю тему спілкувалися в Центральній бібліотеці Борисполя різні представники національних меншин. Україна – багатонаціональна держава, в якій проживають представники понад 130 національностей, а в Борисполі їх налічується аж 51. Із 59,9 тисяч населення, що проживають у місті, станом на 1 вересня 2013 року національний склад населення міста представлений українцями, 52 828 осіб, що становить 88,2% росіянами, що становить 9,9%, білорусами 1%. Також на території міста проживають вірмени, поляки, татари, молдавани, євреї, азербайджанці, болгари, грузини, роми, німці, гагаузи, угорці, греки, румуни, кримські татари та інші, що становить 0,9%. Бориспіль – місто, в якому комфортно жити всім, незалежно від національності, кольору шкіри, віросповідання чи інших етнічних відмінностей. Усього із загальної кількості учнів – 6023. В освітніх закладах міста навчаються 155 представників національних меншин. Найбагатонаціональнішими є такі навчальні заклади, як гімназія «Перспектива», де навчається 56 учнів, загальноосвітня школа номер 8 – 43 учні. Ліцей дизайн-освіта навчається 22 учні. У 6-й школі – 9 учнів, в 1-й школі – 7, в 7-й – 7, в 3-й – 5. І в 5-й школі 3 учні. Яскраві представники національних меншин, що проживають у Борисполі, зібралися за круглим столом у центральній бібліотеці. Кожен поділився своєю історією, розповів про те, як живеться в місті літаків. Що значить бути мігрантом в цій країні? Що значить бути іностранцем? І взагалі чужим. Да, це не мали значення. Но как бы не было, для нас иммигранцы, для нас иностранцы, или беженцы вообще, Украина – это особое место. Нема поганих або хороших народів. Я тобі відкрию другий секрет. Серед євреїв дуже багато порядних людей, нічого не значить. Я тобі відкрив третю страшну тайну. Серед українців багато покидьків. Тому я про що хочу сказати? Нема поганих або хороших керівників. Поганих – це подорожні. І
не знаю, чи я вірно процитую Шевченка, але можливо я щось переставлю місцями, але там є такі великі слова: свого не цуритись, але чужому навчатись. Я думаю, що ми це будемо робити, будемо навчатися одне одного, одна нація в іншій нації, у нас будемо розважати, яка є сила. Неважливо, якого кольору твоя шкіра, чи яку віру ти сповідуєш, пам'ятати треба головне, що ти людина. Один одного збагачувати мовою, оскільки ти мов знаєш, скільки ти раз людина, так? Збагачувати культурними цінностями, культурними надбаннями, бо це тільки нас робить вище, духовніше, багатше. І, звичайно, потрібно в першу чергу пізнавати свій рід, свій нарід і свою землю. І ти побачиш свій шлях у майбутнє. Це Григорій Сковорода. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль». Народна медицина до Житомирського Полісся доведе. Кандидат історичних наук Ірина Ігнатенко презентувала свою монографію «Народна медицина у традиційній культурі українців Центрального Полісся». Пані Ірина написала близько 50 наукових праць. За словами жінки, якщо говорити про народну медицину, то варто назвати магію як один з елементів лікування. Ще змалку пані Ірина цікавилася методами лікування бабусі. Глибокий вплив на мій світогляд, на любов до української культури і особливо до народної медицини, до народних вірувань, звичаїв, якраз передала моя бабуся, якій я, власне, цю книжку і присвятила. Вона була шептуха, знахарка, причому це спадково у нас, передається по жіночій лінії. Потім я з'ясувалася, що так само моя прабабуся, тобто її мама шептала. Камбоджієць з українською душею. Художник Угда Рачан на своїх полотнах вміло зображує українську тематику. А все тому, що він прикипів серцем до цієї землі. Про життя митця та його творчість дивіться далі. Народився Дарачан у столиці Камбоджі, у місті Пномпені, у сім'ї королівського генерала. Та щасливого дитинства майбутній художник не мав, адже 1970 року почалася громадянська війна. 5 років його сім'я перебувала у джунглях у засланні, але життєві труднощі не зламали талановитого юнака. Після закінчення війни він навчався у Королівській школі мистецтв. Це був перший крок до України. Закончил школу искусств, королевскую школу искусств в Пномпене, в Камбодже, отлично. И дал мне возможность за границу уехать, продолжать высшее образование. И поскольку я очень любил русско-украинское живопись раньше, я бы хотел попасть в Советский Союз. И действительно, там очень много направлений, там Болгария, там Венгрия, там Франция. І по моїй просьбі я попав в Совєтський Союз. Рік Дарачан вивчав російську мову у Києві. Потім відділ освіти СРСР запропонував продовжити навчання чи то в Мінську, Москві чи Ленінграді. Але камбоджієць не зміг розлучитися з Україною. А я ні, я любив Україну. Я хочу залишитися в Києві. 6 листопада у центральній бібліотеці міста Угда Рачан презентував свою персональну виставку, 21-ту за рахунком. Серед його робіт є картини української тематики та камбоджійської. Художник каже, що йому зовсім не складно поєднувати, адже культура не має меж. Я вважаю, що мені дуже легко об'єднатися ці дві культури. Якщо я хочу рисувати український мотив, я включаю українську музику, особливо я люблю фольклор, да, пою на українському язикі. А коли я рисую свою тематику, я включаю свій язик, ну, своє національне. Тому мені дуже багато допомагає музика. Угда Рачан має багато картин. Деякі з них прикрашають національні музеї та приватні колекції Австрії, Великої Британії, Німеччини, Росії. До Борисполя художник привіз лише 20 робіт. Дарачан працює у напрямі реалізм. Каже, так його навчив колись викладач Віктор Пузирков. Не всім дано поняття кубізму, авангардизму, модернізму, імпресіонізму. Вот я просто, у меня направление реализма, я вспомнил мой преподаватель покойный, известный художник Украины и Советского Союза, это Виктор Герович Пузырьков,
Он всегда нас заставлял, чтобы мы продолжали традиции украинской живописи, украинской русской живописи. Талановита людина – талановита в усьому. Ці слова влучно характеризують Укдарачана. Він художник, вчитель і майстер тейквондо. Як вдається поєднувати непоєднуване, поділився митець. Я чоловік, який в багатьох світах живу. По-перше, коли я з вами розмовляю, я живу в битовому світі. Да? Я чувствую приятность, я чувствую общение, да? Вот, когда я пишу картину, я уже живу на своем мире, во своем мире, мир живописи, мир творческий. Когда я прихожу на работу, на тренировку, я уже живу в мире спорта. Поэтому я переключаю быстро очень. И то самое, как я объединяю две культуры, украинская и кхмерская культура, то я объединяю свои работы. Укдарачан мешкає в Україні вже понад 20 років. Тут він знайшов своє кохання. На цій землі народилися його діти. Та й сам Дарачан з 2004 року став громадянином України. Каже, тут його дім. Я коли в 2001 році був в Камбоджі, я 3 місяці був там, я чувствував себе як-то не дуже. Мені дуже було трудно, мені хотілося повертатися обратно. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль. Бориспіль активно розвивається. Як до цього долучається молодь та які можливості вона має, ми запитаємо у голови молодіжного парламенту Вікторії Шепц. І перше запитання – що це молодіжний парламент? Молодіжний парламент – це є консультативно-дорадчий орган при виконавчому комітеті Бориспільської міської ради. І він об'єднує лідерів шкільного та студентського самоврядування, лідерів громадських організацій, працюючу та активну молодь міста. Одним словом, це правильне місце для молоді сьогодні. Чим займається цей орган? Молодіжний парламент здійснює діяльність, спрямовану на задоволення та захист різноманітних інтересів молоді. Завдання молодіжного парламенту є реалізація молодіжної державної політики, також підтримка ініціатив молоді, створювати всі можливі умови для цього. Також завданням нашим є співпраця з місцевою владою, щоб скорочувати відстань від молоді, між молоддю та владою. Також реалізація різноманітних мрій молоді через власні проекти. Тобто через молодіжний парламент кожен може створювати ту діяльність, яка йому подобається. Які це власні проекти ви вже втілили в життя? Ну, власні проекти – це ті інтереси, які і здібності, які є у молоді, які вона хоче розвивати. Наприклад, дуже популярним зараз є розвиток у нас в місті молодіжної культури. Один із напрямків – це рух вуличного танцю сучасного. Цей рух на сьогодні з допомогою молодіжного парламенту бере участь у різноманітних всеукраїнських подіях, також організовують власні місцевого рівня та чемпіонати всеукраїнського рівня у нас у місті. Також це і розвиток молодіжного підприємництва, це і розвиток руху волонтерства, це культура та дозвілля молоді, це здоровий спосіб життя для молоді, це встановлення різноманітних майданчиків. Тобто, чим молодь цікавиться, вона бере цю ідею і шукає всі можливості і використовує для того, щоб їх реалізувати. Ми якби не просто оголошуємо ідеї, а ми самостійно беремо їх і йдемо і втілюємо. От як саме молодь співпрацює з міською владою? Налагоджена вже якась схема? Схема дуже налагоджена, тому що наша співпраця вона триває дуже великий час. І це справа не одного дня, то нас переважно більшість знає все керівництво міста в обличчя керівників комісій, керівний склад молодіжного парламенту. Ми проводимо свої засідання президії в міській раді, загальні збори раз на півроку проходять у міській раді. Дуже цінним для нас є відгуки про наші справи від керівництва міста, від управлінців-професіоналів. Ось. І дуже приємно те, що нас завжди сприймають
з нашими будь-якими ідеями, вірять в те, що ми робимо. І з своєї сторони влада докладає всі можливості і всі свої ресурси для того, щоб ми, в свою чергу, їх використовували. Тобто якась виникла ідея в якоїсь певної комісії. Що далі відбувається? Ви йдете до керівників влади. І як далі відбувається цей процес втілення ідеї? Сам алгоритм, так? Да? Відбувається засідання комісії. Комісія пише, що їм потрібно для того, щоб або благоустроєм міста зайнятися, або організувати захід. І потім пишуться відповідні листи, чи то на начальника відділу культури, чи то на міського голову, чи то на начальника будь-якого управління закладу, де потрібно провести захід. І врегульовуються будь-які адміністративні питання. Також створюються умови для того, щоб шукати спонсорів, партнерів заходів, і щоб було якесь певне матеріальне забезпечення, якщо є в цьому потреба. Коли такий орган з'явився в нашому місті і з якою метою? З'явився він, дякуючи певним передумовам. Це активна громадська позиція молоді і готовність влади до сприйняття самої ж цієї молоді. Молодіжний парламент міста Борисполя створений рішенням виконавчого комітету Бориспільської міської ради від 13 жовтня 2009 року. За ініціативи начальника на той час відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Наталії Валентинівни Погребної. Хто може стати членом молодіжного парламенту? Ми діємо на принципах доброго місцевого самоврядування. І один із цих принципів, що кожен має рівні можливості обиратися та бути обраним на будь-яку посаду в молодіжному парламенті, на посаду голови комісії, голови молодіжного парламенту та стати членом молодіжного парламенту. Права у всіх і можливості різні. Інше питання, наскільки людина готова та може це зарекомендувати себе у таких справах. Для членів молодіжного парламенту, які прибувають, у нас є випробувальний термін. Це місяць, на протязі якого людина повинна себе зарекомендувати. Або вона встигає за нами, або вона зливається, так би сказати. Скільки таких активістів нині? Так, наразі у нас 10 комісій, і в кожній комісії різна кількість. В загальному на перших загальних зборах цього року в молодіжному парламенті ми видали 50 посвідчень членів молодіжного парламенту. Які принципи сповідує молодіжний парламент? Свою діяльність ми будуємо на відповідальності, цілеспрямованості та доцільності. Також для нас дуже важливо робити справу, яка нам подобається, з людьми, які нам приємні. І особливо ще для нас дуже важлива умова – це отримувати задоволення від того, що ми робимо. Які комісії сьогодні є в молодіжному парламенті? Зараз в молодіжному парламенті діє 10 комісій. Комісія партнерства та співпраці. Голова комісії Назарій Пасенко. Ця комісія займається роботою з партнерами, як всередині міста нашого, так і поза межами. Встановлюються дружні зв'язки з такими ж органами самоврядування молодіжними з різних міст і з такими органами всеукраїнськими. Є молодіжний парламент України, є європейський молодіжний парламент. І завдання цієї комісії – це встановлювати зв'язки, співпрацювати і брати участь у таких органах молодіжного самоврядування більших рівнів і також налагоджувати на місцевому рівні партнерські зв'язки з організаціями та підприємствами для того, щоб наші заходи і проекти могли реалізовуватися через різноманітні ресурси. Аліна Черпак – голова інформаційної комісії. Інформаційна комісія готує інформаційні анонси про діяльність молодіжного парламенту, інформаційні повідомлення про заходи, які відбулися, забезпечує фотозвіти подій і співпрацює з місцевими засобами масової інформації, як друкованими, так і іншими, і шукають шляхи виходу на всеукраїнський рівень нашої діяльності. Луїза Яременко – голова комісії культури та дозвілля. Ця комісія дуже популярна серед молоді, молоді її дуже любить, вона дуже активна. Це центральні події міста, в яких бере участь молодіжний парламент, який організовує, і інші різноманітні події для того, щоб культурне життя молоді було насичене як на місцевому рівні, так і вони також цікавляться подіями, які відбуваються у Києві і інформують молодь нашу для того, щоб вони мали багато можливостей брати участь у культурних подіях. Голова комісії спорту та здорового способу життя Володимир Запорожець.
Ця комісія дуже важлива і одна з пріоритетних в молодіжному парламенті. Тому що здоровий спосіб життя серед молоді зараз дуже актуальна і його розвиток. Ми робимо все для популяризації його. Ми організовуємо різноманітні спортивні заходи для цього. І при потребі, і при можливостях сприяємо встановленню різноманітних спортивних майданчиків. Голова комісії волонтерства, також Наталія Федосова, є заступником голови молодіжного парламенту. Ця комісія займається участю в міжнародних проєктах волонтерами. Вони також займаються профілактикою негативних явищ у загальноосвітніх закладах міста. Ця комісія співпрацює із притулком для бездомних тварин та іншими благодійними проєктами. Голова комісії екології Марина Кужель. Ця комісія в нас недавно створена, але дуже вона вже набирає обертів. До діяльності комісії залучений депутат міської ради, який проживає, який є депутатом округу Сум-17. Ця комісія буде популяризувати ідеї благоустрою міста, сортування сміття. У них дуже багато ідей, і вони будуть співпрацювати з благоустроєм. І ось вже на цю сесію буде ініційовані деякі пропозиції від молодіжного парламенту щодо благоустрою міста. Також на одному з засідань з останніх у нас був головний архітектор міста Станіслав Хміль, який показав свою презентацію, своє бачення благоустрою з дуже цікавими ідеями, велосипедними доріжками, різноманітними клумбами. На все можна подивитися скептично, але пропозиції є і реальні, які ми будемо ще засідати для того, щоб ініціювати своє бачення і щоб разом із головним архітектором міста реалізувати деякі свої ідеї. Голова комісії духовності та моралі Петро Дєдух. Ця комісія у нас проводить регулярно засідання для членів парламенту, де обговорюються різноманітні духовні цінності. Комісія духовності та моралі стоїть на сторожі різноманітних загальнолюдських цінностей в нашому місті і проводить свої заходи для того, щоб молодь духовно розвивалася. Голова комісії туризму та подорожі Тетяна Рахуба. Ця комісія займається розвитком та популяризацією туризму в місті та створює різноманітні пропозиції для молоді, яка бажає подорожувати. Керівник відкритої Бориспільської ліги КВН Сергій Лисько. В цьому році ми заснували цей проєкт. Складається з трьох етапів – це фестиваль, півфінал і фінал. Ось наразі у нас 21 листопада відбудеться фінал Бориспільської відкритої ліги КВН. Це перший сезон, так що це в нас надбання саме 2013 року. А де саме відбудеться? Фінал Бориспільської ліги КВН відбудеться 21 листопада у культурно-розважальному комплексі «Бархат». І рух сучасних танців. Це його очолює Ігор Січкар. Він довгий час вже займається і сам танцями, і ця комісія у нас вже набрала такого розмаху. І є потреба, щоб це була комісія не просто руху сучасних танців, а і повністю розвитку хіп-хоп-культури в місті Борисполі. Сюди ж у нас і входить розвиток реп-культури і тому подібних видів молодіжних вуличних інтересів. Так, в принципі, 10 комісій, які в нас діють. Ну що, раз на півроку у нас відбуваються загальні збори, і раз на рік відбуваються звітно-виборчі збори, де кожен, хто бажає, може висунути свою кандидатуру, запропонувати свій план розвитку молодіжного парламенту та обиратися і бути обраним на цю посаду. Які найголовніші досягнення діяльності такого органу в нашому місті? Ну, можна назвати таких три глобальних досягнення молодіжного парламенту та в цілому молодіжного самоврядування в місті Борисполі. По-перше, це та тісна співпраця молоді із владою. Це реалізація державної політики, це та системна діяльність влади із особистістю, із молодіжним рухом, яка є у місті, яка дає можливість нам діяти і давати певні результати і наносити якусь користь
своєму оточенню. Друге – це розвиток молодіжної культури в місті, розвиток вуличного футболу, розвиток вуличного баскетболу, розвиток вуличних танців та вуличних тренувань. Ці напрямки молоді, які знаходяться на території молоді, там, де в соціумі молодіжному, вони в цьому році у нас найбільше вийшли на більший рівень і привертали увагу як більше молоді з міста, так і з різних міст України. Молодіжне самоврядування в Борисполі стало помітним по всій Україні, тому що до нас дуже багато звертається з інших міст з консультацією про створення та діяльність такого органу молодіжного самоврядування. І ми вже в цьому році плануємо провести такий форум відкритий для всеукраїнський у місті Борисполі, для того, щоб поділитися тим досвідом, який є у нас сьогодні, та поділитися алгоритмом створення таких органів у містах України, яких їх ще немає. І в цьому році ми вже можемо впевнено сказати, що вплив молодіжного парламенту на молодь досягає 30%. Тобто активно діє молодіжний. Так, я оцінюю як активний, але завжди є куди рости. І завдання наші на цей рік, вони ще у нас не повністю реалізовані, то працювати є над чим. Розкажіть нам, які заходи ви організували цього року і які плануєте на 2014 рік? Заходів багато в нас відбувається, як разових, так і довготривалих проєктів. Серед них профілактика негативних явищ в загальноосвітніх школах. Це різноманітні фотоквести, це кіно під відкритим небом влітку, ранкова пробіжка щобуденного ранку о 6-й годині на стадіоні «Колос». Це походи та подорожі, це багато інших корисних подій, які ми створюємо, якими ми живемо. І за цим всім можна спостерігати у нашій групі в соцмережах та у різноманітних сюжетах та репортажах у ЗМІ міста. Також такими центральними подіями, якими є організатори молодіжний парламент, це є День молоді в місті, це є конкурс «Краси міст Бориспіль». Ми активно долучаємось, беремо відповідальність за цей конкурс. Також в цьому році, в 2013-му, була така подія, як всеукраїнський турнір з вуличного баскетболу 3x3 «Борисбол Оупен», який відбувся у нас на Злітній смузі. Погода не дуже була сприятлива, але подія настільки привернула увагу всеукраїнських ЗМІ та керівництва країни, що, я думаю, в наступному році ми проведемо цей турнір обов'язково і буде дуже висока зацікавленість як ЗМІ, так і самої молоді. Такий захід якби не має аналогів в Україні. В цьому році молодіжний парламент затвердив новий логотип та створив власний гімн, який написала Марія Кужель та на музику Антона Рожко. Скажіть нам, будь ласка, як фінансується втілення ідей, які подає молодіжний парламент? Це завжди воно відбувається по-різному. Фінансове та матеріальне забезпечення діяльності молодіжного парламенту покладається на управління у справах культури, сім'ї, молоді та спорту. Заходи і події, які в нас не закладені в бюджет, ми маємо шукати собі партнерів та спонсорів. Вам поки що це вдається, так? Да, нам це вдається завдяки тому, що ми створюємо гарні дружні стосунки з різними людьми і організаціями, підприємствами в місті. Ми налагодили стосунки з різноманітними організаціями, підприємствами, які можуть брати участь у заходах і покривати деякі потреби і брати на себе. Головна проблема молоді – це байдужість. Як подолати цю проблему і як долучити все більше молоді до діяльності активної в місті? Так, складне питання. Ми також над цим працюємо, але якби у нас немає завдання приваблювати молодь, якби подобатися їй. У нас є завдання показувати їм шлях,
що можна отримувати результати, що потрібно розвиватися, що є те середовище молоді, яка ініціативна, яка відповідальна, яка думає про своє майбутнє, про себе, бере на себе відповідальність, які сьогодні розвиваються як фізично, так і духовно. І ми створюємо всі можливості і умови для того, щоб молодь мала можливість матеріально сама себе забезпечувати. Ось наше завдання – створювати це середовище, а у іншої вже молоді є вибір – або залишатися самому по собі, або залишатися у тому середовищі, яке його ні на що не спонукає, нікуди не надихає, або приєднуватися ось до молодіжного парламенту, у якого все кипить, все бурлить, і є різноманітні напрямки, задачі, де можна себе реалізувати і в будь-якому випадку принести, і, ну, воно буде корисним як молодій людині, так і середовищу навколо нього. Можна зробити висновки, що хочеш бути активним, долучайся до молодіжного парламенту. Ось таким видався минулий тиждень. Якими будуть найближчі 7 днів, дивіться на телеканалі вашого міста вже наступної п'ятниці у програмі «Підсумки тижня». У студії працювала Валентина Ластовка. Бережіть себе і до нових зустрічей!